Анатолій Борисенко – пасажир Volkswagen. Чоловік говорить, їхали головною вулицею, третьою воєнною, коли з вулиці Каразіна виїхав Volvo, не пропустивши їх автомобіль. Ми йшли по основній. Ми йшли по основній, основною. А він вилетів, ми навіть не бачили його. Він же мав нас пропустити, ми ж основною їдемо. Він повинен був зупинитись і пропустити нас, а потім їхати, і він прямо нас і влупив. Водій Volvo Олександр Іванов говорить, не бачив іншу автівку. Ну, я їхав оттуда. Я їхав звідти. Не знаю, чи КамАЗ, чи що інше, і я через нього не побачив, тому не пропустив його. Ну, через машини було не видно. Я виїхав, і ось він. Білий бусик їхав по третій воєнної. Білий бусик їхав третьою воєнною, а автомобіль Volvo не дав йому рухатись. Тут висить знак «Стоп» 2-2. Це тобто вулиця головна, і через це відбулася дорожньо-транспортна пригода. Постраждалі є дівчина з забоєм грудної клітини та чоловік похилого віку. Його не забирала швидка, зробили укол знеболюючого. Дівчину госпіталізували. Пасажирка автомобілю Volvo з забоями госпіталізована до лікарні швидкої медичної допомоги. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному.